Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Вітаю вас. Втрат на сході минулої доби немає. Бойовики дещо знизили активність. 13 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО, переважно на Маріупольському і Донецькому напрямках. З кулеметів обстрілювали підступи до Авдіївки та Майорська. З гранатомета стріляли по околицях Жованки і позиції Шахта-Бутівка. Ввечері російські наманці з мінометів накрили житлові квартали Мар'їнки. Постраждалих немає. Пошкоджено 6 будинків. Майже на кожен обстріл ворога українські військові відкривали вогонь у відповідь. Попри зменшення кількості обстрілів по всій лінії фронту, в зоні АТО ще залишаються гарячі точки, де стрілянина не вщухає ні вдень, ні вночі. Один із таких осередків – Авдіївський плацдарм. Звідти репортаж Ірини Баглай. Що це коштовік від РПГ? Що це? Ну, ще й пахне порохом, якщо що. Ще можна... О, ще хорошо пахне. Ще свіже зранку прилетіло. Це рештки від пострілу РПГ, випущеного бойовиками у передову позицію армійців. Від вибуху гранати у повітря злетіло все, навіть непідйомні металеві плити. Достатньо. Кілограм 50. З такою силою, да? Ну, бачите, мішки, все позлітало. Підійшли до нас. У 9-й годині два точних попадання, третє було мімо. Потім їх трохи налякали стрілково з автомата. Вони ушли. Стріляли найманці з укриття і за паркану, щоб військові не змогли їх уразити, хоч і відстань там була мала. А от уночі ведуть вогонь із більшого калібра, з укриттів, зведених на Ясинувацькій розв'язці. Було три приходи до нас, таких гарних. Ну, тепер СПГ вже, бо трохи помощніше було. З тижня, півтора тижня, то у них оце оружие. Бо вони до цього сиділи, як миші в дирці, не вилазилися навіть. Командир не радить довго затримуватися на цьому місці. Бійцям вже добре відомі напрямки, по яких гатить противник, намагаючись розбити їхні укриття. Давайте, діти, лучше далі відійдемо, буде ріка подальше. Помоє ще в будь-якому морі долетіти. Обстрілявши цю позицію і отримавши відповідь від військових, бойовики не заспокоїлися. Вони, наче віялом з гранатометів, почали накривати сусідні укріплення військових. Захожу на позицію, тишина, і обстріл провокаційний. Спочатку провокаційний, потім прицільний вогонь. Михайло каже, бойовики останнім часом знахабніли, навіть не ховаються. Регулярно підвозять боєприпаси, а піхотинців атакують з різних напрямків. Встановлений на джип утес, з включеними фарами під'їжджає. Отработав короткими очередями по ближайшим двум-трьом позиціям і одразу уходить дуже швидко. Ущент розбитих будівлях промзони тепер від куль не сховаєшся. А зі стрілецької зброї бойовики ведуть вогонь і посеред дня. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. У Львові з кожним днем більше постраждалих від масового отруєння. Зараз це вже 63 людини. У стаціонарі 58, з них шестеро діти. Усі вони їли рибу, куплену на ринку. Чи знайшли продавців її, дізнавалися наші кореспонденти. Третій день однорічний Максим у лікарні. Двічі на добу малюкові ставлять крапельницю і дають антибіотики. Бабуся розповідає, напередодні всією родиною їли рибу. За кілька годин хлопчикові та ще п'ятьом членам сім'ї стало зле. Мама температуру дістала, тьося дістала 39 температури, онука. Почалося, по суті, з онуки і з тьосі. Їм дуже погано. Ми їх відправили в лікарню в суботу, година третя, самі відвезли. А дочка і малий лишилися ще вдома. Ну, а потім на вечір, дивлюся, дочки 39 температури. Зі схожими симптомами у Львівській обласній інфекційній лікарні опинилися 57 людей. Серед них шестеро дітей. Усі вони скуштували копчену рибу. Лікарі кажуть, такого масового отруєння не було давно. Ті, які мають скарги на нудотублювання, відповідно, отримують всі необхідну рідину, електроліти через катетер, до якого підключаються інфузійні розчини, які довільним шляхом вони вводяться в організм. Скумбрію гарячого копчення, яка викликала отруєння, постраждалі купували на привокзальному ринку у м'ясному павільйоні. Зараз місце, де продавали рибу, накрите плівкою. Продавця тут немає від суботи. Колеги продавчині розповіли, жінка торгує на ринку більше 15 років. Її основний товар – спеції, але часом вона коптила і продавала рибу. Скарг від покупців нібито не було. Після літа перший раз виставила ту рибу. Скоріше всього, я думаю, що то була неякісна риба. Не то, що вона зробила її неякісно, що...
Ну, літо, самі розумієте, вона могла бути заморожена, розморожена, знов заморожена. Скоріше всього, що це була неякісна риба. В адміністрації ринку повідомили, у продавця не було дозволу на торгівлю рибою. Вона вважалася реалізатором, а власник торгового місця про додатковий заробіток своєї підлеглої нібито не знав. Зараз буде посилений контроль там з нашої сторони від людей, які привозять товар, санітарні книжки, умови, на яких люди тут торгують, бо частина людей в нас знаходиться незаконно і жодних документів вони не мають. Ми зараз будемо це все перевіряти. Відібрали на лабораторні дослідження дві проби. Це було ще в суботу, ще додатково. Це вже з домашніх умов були відібрані, і поки що вони не вернулися. Ну, але, наскільки мені відомо, ніби знайшли гуртівню, де ця реалізатор брала рибу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом порушення санітарних норм, які призвели до тяжких наслідків. Винуватцям загрожує до 8 років в'язниці. Галина Якушко, Поліна Спасенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. 24 людини, серед яких шестеро дітей, постраждали в ДТП на Харківщині. У місті Ізюм на мосту перекинувся пасажирський автобус. Його намагалася обігнати фура. Під час маневру у відбійник спершу врізалася маршрутка, а потім і вантажівка. Не встиг загальмувати і водій Ниви, який їхав позаду. Більшості постраждалих надали допомогу на місці. У них травми незначні. Трьох госпіталізували з відкритими переломами. В однієї дитини черепно-мозкова травма. Попередньо поліція встановила, що у вантажівки відмовили гальма. Усі водії були тверезими. У Білій церкві горів фармацевтичний завод. Пожежа почалася напередодні ввечері в ангарі компанії «Біофарм», де зберігали і пакували ліки. Вогонь локалізували близько півночі. Постраждалих немає. Катком по мільйонах. На Рівненщині ямами та вибоїнами вкрилися кілька доріг, які лише місяць тому відремонтували за 5 мільйонів гривень. Наша знімальна група приїхала місцями, де вкладали новий асфальт, щоб зрозуміти, на що пішли бюджетні гроші. Вечір злива практично нульова видимість. Це об'їзна дорога біля райцентру Костопіль. На світлофорі, встановленому ремонтниками, черга машин. Дорожники кладуть асфальт просто під дощем. У службі автомобільних доріг про такі нанотехнології підрядника дізналися із соцмереж і від журналістів. Ми зараз призначили службову перевірку. Ну, вони так доказують, що вони ніби розраховували, що встигнуть положити той асфальт до дощу, але не встигли. Якщо воно не відповідає ніяким показникам, вони будуть його зрізати і виложити за свій кошт. А це ділянка дороги, яка веде із села Рудка до заповідного Білого озера. Місяць тому ми знімали тут матеріал. Часу минуло не так багато, а на дорозі вже ями і тріщини. Ці чоловіки бачили, як клали асфальт. Називати імена відмовляються, але промовчати про якість не можуть. Ще хуже зробили, чим було. То наше було дарма то починати, я так кажу, ті робити. Там, де треба було положити асфальт, то не положили, тільки щебіночкою порасипали. А де був асфальт нормальний, то туди вткнули. Сума, яку отримав підрядник після перемоги на тендері, шокувала місцевих. 5 мільйонів? Я не знаю, якщо, скажімо так, образно, туди пішло, може, мільйон. Це потолок. Ну, якість там взагалі ніяка. Замовник ремонтних робіт та сама служба автомобільних доріг. Показуємо чиновникові свіжі фото. Ми ще там за ці роботи не проплатили підряднику ні копійки. І за брак ми платити не будемо. Або вони його ліквідують, або ми будемо з ними судитися. Техніка підрядника вже 3 тижні стоїть без діла в одному з дворів. Чи правда, що з ним не розрахуються, невідомо. А ось жителі сіл Карпилівка та Косоричі про відсутність доріг вирішили заявити акцією. Активісти перекрили міжнародну трасу Київ-Варшава. Дорога від траси до Карпилівки і Косоричів справді у жахливому стані. Людям обіцяють, що відремонтують. Ті ж переконані, без акцій протесту змін на краще не дочекаються. Інна Білецька, Наталія Савченко, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер». Ну а далі історія про тих, хто оборонив Донбас від окупантів, а тепер бореться з непотребом у прямому сенсі. Колишні бійці АТО змінили зброю на білі рукавички і започаткували власну клінінгову компанію. Вони – герої нашого наступного сюжету.
Вони познайомилися в червні 2014-го. Сергій та Володимир разом збиралися на фронт. Спочатку військові навчання, потім бої за Маріуполь та Іловайськ в одному бойовому підрозділі. Після війни кожен намагався адаптуватися до мирного життя. Я вирішив для себе, Серега, хорош уже на задниці сидіти, давай щось робити для цього світу, двигайся вперед. І якраз, видимо, ну все к одному совпало, появился Владимир і говорить: слушай, тут є така ідея, я вже давно обдумываю ідею клінінга, создати клінінгову компанію. Як ти смотриш на те, щоб стати партнером? Подумав, о, чорт, ну, звісно ж. Так і розпочали спільну справу. Спершу хлопці працювали удвох. Самі знаходили клієнтів та бралися за замовлення. Володимир навіть фішку компанії придумав – білі шкарпетки та рукавички. Згодом вирішили – треба щось креативніше. Назватися руйнівниками бруду, запропонував Сергій. Давай от назовем как-то по-другому. А как? Ну, не знаю. Проходит еще какое-то время, он звонит. Я придумал «Брудбастерс». Говорю, почему «Брудбастерс»? Ну, типа, мы стремимся к Европе, у нас же будет клиентская аудитория самая разноплановая, вот, поэтому, вот, бастер, да, английское слово, брут, украинская мова, и вот как-то патриотически, по-европейски. Сьогодні працюють не вони, а на них. І хоч тепер Сергія та Володимира за плечима є досвід, почати власну справу для них було, що піти на фронт. В принципе, вот как на войне, там все невозможно, все задания невозможны. Во всех заданиях ты можешь закончить очень плохо, вплоть до смерти, но все равно это нужно делать. В принципе, я так отнесся и к этой задаче. Эта задача невозможна, но делать ее нужно. У планах працювати і рости далі. На запитання, як започаткувати власну справу, відповідь у них проста. Бери просто і делай. Нужно желание. І все, желание і необхідність. От і все. Якщо все плохо, делай бізнес. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал «Інтер». Північна Корея звинувачує Сполучені Штати в оголошенні війни. Про це заявив міністр закордонних справ КНДР під час виступу на Генасамблеї ООН. Пхеньян обурили нещодавні заяви Дональда Трампа, начебто він готовий повністю знищити Північну Корею, якщо країна буде загрожувати США або їхнім союзникам. Тож в КНДР вирішили, що мають право збивати стратегічні бомбардувальники США, навіть коли ті перебуватимуть за межами північно-корейського повітряного простору. У Вашингтоні заяву назвали нісенітницею і додали, що не припинять ні економічного, ні дипломатичного тиску задля звільнення півострова від ядерної зброї. У Південній Кореї тим часом поширюють відео, де людей навчають збирати тривожний рюкзак. Лише від початку року правозахисники і блогери зняли і завантажили в мережу понад 7 тисяч таких роликів. Користувачам демонструють, які предмети слід взяти в разі небезпеки, як компактно вмістити їх у невеликий наплічник, які продукти не зіпсуються і знадобляться у польових умовах. Окрім серйозних відео, знімають і жартівливі. Блогери кажуть, що це допомагає людям не здіймати паніку. Курди в Іраку рахують голоси референдуму за незалежність, який відбувся напередодні. За даними місцевих ЗМІ, активність виборців становила близько 75%. Попри тиск офіційної влади Іраку, Туреччини, Ірану і застереження міжнародної спільноти. У деяких містах іракського Курдистану за незалежність висловилися близько 95% респондентів. Втім, остаточних результатів референдуму поки що немає. Відділитися від Іраку регіон Курдистан на півночі країни прагне вже не вперше. Два роки тому провести референдум завадила атака ісламської держави. А у США пояснили, чому виступають проти референдуму курдів за незалежність. Офіційний Вашингтон вбачає дві важливі причини – це Іран та ісламська держава. У Білому домі вважають, що лише єдиний Ірак зможе побороти тероризм і протистояти Ірану з його ядерною програмою. А прагнення курдів до незалежності може дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Вашингтон є основним зовнішньополітичним партнером іракських курдів. Та попри це, ще до проведення референдуму Білий Дім пропонував його відкласти. Протести далекобійників спричинили паніку серед французьких водіїв. Люди почали скуповувати пальне на всіх заправках. Найгірша ситуація на північному заході країни. Там уже третина АЗС порожні. Далекобійники оголосили безстроковий страйк через трудову реформу, яку проводить влада. Вони обурилися, що за новими правилами виходити на пенсію доведеться пізніше.
На Балі евакуювали 50 тисяч людей через вулкан Агунг. Уже кілька днів поспіль навколо жерла відчувається сейсмічна активність. Жителів масово вивозять із зони лиха в радіусі 12 кілометрів. Людей розселяють у школах і тимчасових сховищах. Останній Агунг прокидався 63-го року. Тоді загинуло понад 1000 людей. Розкішні готелі та яхти, а поруч нетрі без світла і води. Індонезійські острови Раджа Ампат – унікальне місце з найбагатшою екосистемою коралових рифів у світі. Помилуватись мальовничими пейзажами приїздять сюди люди з усього світу. Та цю красу затьмарюють злидні місцевих жителів, які не мають з туризму жодного зиску. Про дивовижне сусідство раю та пекла – наш наступний матеріал. Білосніжні пляжі, барвисті коралові рифи та бірюзова вода. Острови Раджа Ампат унікальні. Індонезія вважає їх перлиною туризму. Такого розмаїття морських організмів, як тут, немає ніде у світі. Туристи називають це місце раєм на землі. Тут дивовижно. Ми побували на мільйонах островів, але ці найкращі. Цей райський куточок охоплює 67 тисяч квадратних кілометрів на сході Індонезії. Це цілий архіпелаг з 1500 островів. У водах мешкає 1400 видів риб і понад 600 видів коралів. Острови Раджа Ампат входять у десятку найпопулярніших місць світу для дайвінгу. Усіма цими принадами для туристів хизується індонезійська влада. Я оптиміст і думаю, що невдовзі ми зможемо конкурувати зі світовими популярними курортами. Тут дуже красива природа. Проте корінне населення островів, а це різні племена та народності, від туристів не в захваті. Я вважаю, що центральна влада має підходити до цього вкрай обережно. Треба дослухатися до місцевого населення і поважати їхню культуру. Дикунами, далекими від цивілізації, населення островів вже складно назвати. Люди здебільшого розділилися за релігією. Християни і мусульмани. Співіснують усі мирно, поважаючи одне одного і мріючи про поліпшення умов життя. З популяризацією туризму вони побачили, що таке комфортабельні помешкання з усіма зручностями. Тож нині не проти, щоб замість організації платних екскурсій для приїжджих, влада забезпечила електрикою та водопостачанням і місцевих, а головне – збудувала бодай одну школу. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Перше видання «Гаррі Поттера» продали на аукціоні за рекордну суму – 81 тисячу доларів. Це найбільша ціна за копію книжки про філософський камінь за останні півстоліття. Вона не має підпису авторки, але цінності від того не втрачає. Таких примірників у вільному продажі вже не знайти. Час від часу їх виставляють на аукціоні приватні колекціонери. Декілька зберігаються в бібліотеках. Монетний двір в Парижі вперше за тисячу років відчиняє двері для публіки. Унікальну колекцію скарбів відтепер показуватимуть місцевим і туристам. Серед експонатів – монети і медальйони, піратські скарби і завойовані багатства з Південно-Східної Азії. Відвідувачів навіть навчатимуть, як карбувати монети. Найбільшого гарбуза обирали в Словенії. Переможцем став овоч за важки 640 кілограмів. Щоправда, національний рекорд побити не вдалося. Торік найбільший гарбуз важив майже 700 кілограмів. Загалом за звання овоча велетня змагалися 20 учасників. Зануритись у холодну воду заради благодійної мети. У Великій Британії 400 нудистів купалися у Північному морі, щоб зібрати кошти на лікування психічно хворих. Такі акції проводять шостий рік поспіль. Дійство фільмують і викладають у соцмережі, щоб привернути якомога більше уваги до благодійної акції. Телефони – надрузки. У мережі порівняли витривалість двох флагманських смартфонів – 8-го айфона і Samsung S8. Відео виклали у YouTube. Телефони кидали з різною силою, щоб перевірити міцність скла, яким у цих моделей вкритий не лише екран, а й корпус. Одразу після падіння перевіряли, чи продовжує гаджет працювати. Apple позиціонує скло нового iPhone 8 як найміцніше на ринку. Однак на відео видно, що скло нового яблучного смартфона тріскалося при першому ж падінні. Не витримав такого випробування і Samsung. Майбутнє української журналістики. У Броварах діти самостійно видають журнал «Пруткий пензлик». Друкують його у типографії невеликим накладом. Юним журналістам від 9 до 17 років. Як юнкори розвивають свої професійні навички, бачила Катерина Сривкова.
Маленькі кореспонденти отримують завдання від керівника і вирушають на вулиці міста брати інтерв'ю для журналу. Чи святкуєте ви день вчителя? Якщо так, то як? Святкували, коли навчалася в школі, коли навчалася в інституті, обов'язково відмічали з однокласниками, з одногрупниками. У свої 9 років Уляна називає себе журналісткою. Каже, хоч трохи й боїться підходити до незнайомців, та завдяки такій практиці почувається сильною. Трошки боюся, бо тому що можуть там, наприклад, накричати або ще щось. Зараз відчуваю, що все добре і відчуваю свої сили. Я хочу бути журналістом. Керівник наймолодших майстрів пера каже, дітям складно лише на початку. Хто за своїм темпераментом більш такий комунікабельний, тому одразу легко. Комусь не одразу починає трохи хвилюватися, але з часом всі припиняють боятися, всі починають дуже любити цю справу. Поки молодші проводять соцопитування, старші обговорюють новий формат видання. У наступних номерах сторінок буде більше, а щоб їх наповнити, юнкори пропонують свої ідеї для нових рубрик. Якась поробка на певну тему, або взагалі зараз популярне слово лайфхак. Щось такого плану можна було б придумати. Як підняти собі настрій, 10 улюблених міст відпочинку, останні цікавинки, пишуть про все. Пруткий пензлик видають вже 4 роки щомісяця. Вікторія каже, діти – справжні генератори ідей. Просто генерують ідеї з кожною секундою все більше і більше. Журнал, перш за все, створений для їхніх однолітків, тобто для молоді, також для батьків, тому що батькам, безумовно, дуже цікаво дивитися, що роблять їхні діти і як. Створити гурток журналістики діти попросили самі, каже Наталія Іванівна. До мене прийшли молоді особи і сказали, що от їх дуже цікавить саме напрямок мовний, журналістський. Зразу вони створили гурток журналістики, а на сьогоднішній день вони вже доросли до журналу. Юні кореспонденти працюють майже як дорослі. Активні, позитивні та креативні, вони змалечку йдуть до своєї мрії. Катерина Сривкова, Юрій Романенко, новини телеканал Інтер. Українська команда завоювала перше золото на іграх нескорених у Канаді. В забігу на 1,5 кілометра переміг киянин Олег Зимніков. І одразу після золота українцям вдалося вибороти срібло. Олександр Ткаченко з Чернігова посів 2-е місце у забігові на 400 метрів. Це вже 3-я медаль в арсеналі української збірної. Раніше бронзу здобув лучанин Сергій Торчинський у штовханні ядра. Цього року Україна вперше отримала право брати участь в іграх нескорених. Це аналог паралімпійських ігор для ветеранів. І на цьому я дякую, що були з нами. Чекаю на вашу увагу о 17:40. Приємного вівторка.